Зараз хочемо ще вам про певні курйози розповісти. 1500, можна, я думаю, це так назвати, 1500 за кілограм черешні. Бо як ще можна назвати цю ціну? 1500 гривень. Та за кілограм черешні. Світлину оприлюднив. Давайте я подивимось. Телеграм-канал Lost Solomas Київ. Видно, що ця ягода далеко не першої свіжості. І навіть трохи так зморшечки є на ній. Світлина була зроблена в одному зі столичних супермаркетів. Ну а користувачі там багато всього під цим дописом, під цим фото писали. Надо брати. Це, тільки знає... днями казали, щось якось давно черешні. Ну, це новий рік, раз на рік. І от люди бувають таке, чого не можу собі дозволити протягом року. Ах, наберу, правда?